У зимовому містечку діє 64 торгових точки. У 6 із них готують їжу та напої. Там рятувальники перевірили, чи не використовують підприємці газове обладнання. Каже провідний інспектор міського відділу пожежно-рятувальної служби Максим Барановський. За його словами, таких порушень не виявили. Одна із тих, хто пройшов перевірку на використання у кіоску газового обладнання – Тетяна Паненко. Торгувати до Тернополя жінка приїхала з Києва. У нас їх практично, у нас їх і немає балонів, у нас це на електрики. М'ясо готуємо на електромангалі у нас, крильця теж готуємо тут. Ну, а це все у нас випікає на фритюрниці, випічку вдома печемо, буквально все у нас на електрики. За словами Максима Барановського, у 6 торгових точках виявили перенавантаження електропроводки. В даній тимчасовій споруді для торгівлі ми бачимо подовжувач на 3 виходи електричний, тобто який є перенавантажений. Згідно правил пожежної безпеки, проводка вона має влаштовуватись в металорукавах. Ми бачимо, що тут металорукав відсутній. Через перенавантаження може бути пробита ізоляція захисна електрокабелю, тобто і в подальшому поширення вогню на дерев'яній конструкції. Майже у 40 кіосках із 64 немає вогнегасників, розповідає Максим Барановський. Вогнегасник буде, ми не знали. Ну, може і сьогодні навіть, тому що є в машині вогнегасник, що сюди не підвезли. Мається вогнегасник і буде вогнегасник сьогодні вечір. Підприємець Світлана Замфіра приїхала торгувати з Одеси. У її кіоску порушень не виявили. Порекомендували контролювати трошечки енергозберігання, не перевантажувати, не користуватись газовим балоном. Чи справний ваш вогнегасник? Добре, так, да, куплений, свіжесенький. Чи не продають піротехніки, перевіряв старший дільничний інспектор Нацполіції області Володимир Пецур. Під час обслідування торговельних палаток продаж піротехнічних засобів виявлено не було, продавців було попереджено про відповідальність. Підприємцям і продавцям рятувальники і поліцейські роздали рекомендаційні листівки, у яких вказані вимоги дотримання пожежної безпеки. За порушення цих норм не штрафували. На даний час діє мораторій на проведення планових та позапланових перевірок об'єктів, які не відносяться до високого ступеня ризику. Враховуючи це, адмінвідповідальності неможливо протягнути. Відповідальний за організацію зимового містечка директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук каже, підприємців інспектували перед тим, як вони заїхали у торгові точки, вдруге перевіряли 24 грудня, це третя перевірка. Ми розуміємо, що ми є місцем скупчення великої кількості людей, ми турбуємося за безпеку і, можливо, ми чогось не догладіли. Тому ми завжди з радістю запрошуємо до контролюючих органів до перевірок безпосередньо таких ситуацій, особливо після подій, які трапилися, на жаль, у Львові. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.